Доброго дня, шановні глядачі, обозрівателі. Ми продовжуємо наш п'ятничний ефір. І сьогодні ми з вами поговоримо про війну через призму мистецтва і про українську революцію через призму мистецтва. Допоможе нам в цьому художник Майкл Мерфенко. Доброго дня. Доброго дня. Та його дружина, а також модератор майже всіх проєктів Оксана Грищенко. Добрий день, пані Оксана. Добрий день. Перш за все, ми вже на початку нашого ефіру заінтригували глядачів наших з приводу того, що у вас не справжнє прізвище. Так. Розкажіть нам, будь ласка, яке ваше прізвище справжнє та історію того, як ви стали Мерфенком. Моє ім'я – це Майкл Мерфі, її ім'я – Оксана Грищенко. І більш-менш 18 років тому ми починаємо працювати разом. І тоді я Мерфі, Грищенко, ми знищували один одного і Мерфенко. І це допомагає мене, тому що багато Мерфі. А Мерфенко – це були ми, коли ми працювали разом. І більше ми працювали, і тоді я Майкл, і вона Оксана, коли працювати як художники. Власне, коли я виступаю як куратор, то тоді я Оксана Грищенко. Коли я також працюю як художник, я підписуюся Оксаною Мерфенко, і ми деякі проєкти робимо саме так. Тобто у вас виникає такий художній дует Мерфенко? Ну, просто нічого не зробиш цим, так що довелося розробити конкретну назву. А я знаю, що ви побували в багатьох країнах світу. Ви народилися в Ірландії. Шотландія. Ага, в мене було, за моєю інформацією, ви ірландець за походженням. Окей. В Шотландії, потім певний час жили в Австралії, вчилися в Німеччині та Бельгії, а тепер живете в Україні. Так. Я виростав в Австралії 20 років, але я був в Україні зараз 17 років. І пишете картини переважно про Україну теж. Так, тому що... Кажіть, будь ласка, коли ви жили в інших країнах, ви писали про політичні події тих країн, чи вас тільки Україна надихає на політичне мистецтво? Ну, коли я у Бельгії, я малював... я малював політично про них. Я просто малую про інспірацію там, і багато разів це політична тема, люди дивитися і люди думають. Особливо Україна, тому що це нова країна, 25 років, тоді політика дуже велика частина будувати цю країну, тоді це впливає. Але мені цікаво, що справжнє є. І багато тут політично. Бельгія менше, Австралія зовсім не. Ну, мені здається, так як якщо трошечки погляд збоку, в Бельгії, наприклад, не сильно цікавилися. Ми там жили разом також, сім'я кілька років, ми не сильно цікавилися, були занурені в політичні події. Але випадково нам сказали просто друзі бельгійці, у нього всі фарби з прапору Бельгії, а там такі вони трошки темні, та червона, темна і тому подібне. І це було дуже несподівано, тому що нам насправді не дуже подобалося, наскільки стали темні кольори і такі, які, знаєте, густі, тому що в Україні кольори завжди дуже світлі, яскраві, багато жовто-блакитного, коли ти зовсім не хочеш цього робити, і навіть іноді зробить картину, каже: "О, знову жовто-блакитна". Ну, тобто це не робиться навмисно, це дійсно вплив якоїсь природи, якогось неба, тих же жовто, ну, то що квіті, поля. Людей одягаються. Так, це більш яскрава. Ну і плюс то, до цього у нас трошки політична сім'я, тому він просто занурений навіть більш конкретні події. Ми живемо на Лютеранській, це Хрещатик, Майдан, адміністрація президента, ми постійно все це відчуваємо, навіть якщо б ми хотіли це вимкнути, ми просто фізично знаходимося посеред подій. Солдат, Беркут, вони постійно з нами. Заважають вам спати, тому доводиться ночами малювати. А протестанти до нас заходять поїсти, сходити, попити водички, тобто ми все одне, якщо і самі ми виходимо, ми одразу там, ми зараз учасники. Ви сказали, у вас трошки політична сім'я, це тому, що ви живете в центрі подій, чи маєте якесь відношення до української політики? Трошки маємо до політики. Я сама брала в виборах парламентських минулого разу, тобто і працювала з урядом, ну, і в роботі, якщо ти працюєш в уряді, коли політично намагалися вже виступати, ну, відповідно, якщо ти цим цікавишся, якщо про це постійно говориш, це не одне те саме. В Бельгії ми там сильно цим не цікавилися. А власне причиною до нашої зустрічі сьогодні стало відкриття виставки Майкла в київському центрі «Стайлер». І зараз ми би хотіли вам продемонструвати відео з відкриття.
Не знаю, наскільки це було видно на відео, але для того, щоб пройти на виставку, треба пройти через ватний тунель. А скажіть, будь ласка, це був якийсь натяк на ватників, чи ми це неправильно зрозуміли? Ти хочеш випадати? Ну, насправді, ми трошки побоювалися, що саме так це буде сприйнято, так? Тому що, коли люди проходять крізь цей тунель, і, можливо, це не помітне на відео так сильно, але в житті ви ніколи не побачите, що це вата. Мені казали, що, можливо, це якийсь дивний матеріал з піни, можливо, це пір'я. Поки людина не почіпає чи так не придивиться, вона навіть не бачить, що це вата. До речі, перепрошую, ми можемо це показати. Я попрошу наших режисерів вивести на екран фото номер один. Окей. Концепція була тунель світло. І це візія, яка була в Майкла доволі довга, 14-й рік, протягом самих таких складних подій початку війни. І він хотів його створити давно. І ми думали дуже довго, як його створити, якими матеріалами, просто світлом, якимось папером, ще чимось. І в кінці ми повернулися, ми використовували таку техніку ще, коли він був студентом в перших інсталяціях, і вирішили тільки зі світлом. Але все ж таки це не ватний, не ватник. І навіть те, що використовується матеріал вата, можливо, це, певно, теж має символ в тому, що вата, вона, знаєте, це старі думки, це якісь концепції, котрі нам заважають, і вони є різного характеру. Дехто каже, таке мені дуже не подобається слово вишивати, але певна правда в цьому теж є. Старі теж думки, думки з минулого століття, котрі заважають цій країні, заважають кожному з нас. А цей тунель, він перетрансформується в світло. Ми проходимо і маємо народитися, стати новим життям, жити в цьому вже столітті і в цьому новому світі. Але так. Майкл, можливо, тому для мене, точно, як для куратора, була це дуже важлива тема. Саме як буде сприйнято. Де його відкриття сказали, що це вата, і у них кожна людина інша реакція. Один людина ходила через це вата і сказали, нарешті я викидав це ватні люди і так далі. Я через це. Тоді. Кожна людина інша реакція. А далі у вас, коли заходиш, є одна дуже цікава картина. Тобто перша картина на відкритті – це Майдан. Там досить легко це зрозуміти. Так. А потім ми переходимо до картини, і я прошу показати картину номер 2, яка називається «Що далі?». Але насправді виглядає вона, ну, з натяком, що далі буде не так уже й добре. Чому? Сині картини ти маєш так, увазі? Так. А, окей. Це Cock Riot, тому що в Росії був Pussy Riot. І тоді ми думали про філософію нашої ери зараз. Тоді ми думали, що це Cock Riot. А ти хочеш пояснити? Це більше ваша ідея. Ну, знов-таки, так. Куратор завжди намагається дати. І власне кажучи, кожен наш проєкт – це завжди не просто якісь картини, не просто якісь прийняття, а це завжди дуже багато ми продумуємо. І філософія йде, безумовно, паралельно.
Пусі Райот в Росії, вона так дуже була голосна, знаєте, була Тимошенко, була Пусі Райот. І це були жінки, котрі з одного боку хвильганське створили, з іншого боку це був протест. Мені дуже цікаво було читати з одної з учасниць, що для них це було важливо, так як вся політика якби була мертва, все було таке неживе, не було чим дихати. Під час Януковича у нас було дуже схоже відчуття в Україні. І їм треба було робити цей цинізм для того, щоб якось стало якесь повітря з життя, щоб людей розборкати. А тепер, коли відбулися ці події останніх півтора роки, каже, не можна тепер робити акціонізм. Путін забрав це на себе, уряд забрав це на себе, держава забрала на себе. Взяти Крим, почати війну, ще щось робити, спалювати сир, який тепер акціонізм. Тобто, тут дуже чітко ми просто використали саме цю назву, цей символ, можливо, трошки він жартівливо сприймається, але в ньому є філософський смисл, що Pussy Riot ера закінчилась, починається інша ера, і ми називаємо його Cock Riot. Тобто це такий жіночий, я не кажу проти жінок, я сама, можливо, більш феміністка, ніж будь-що інше, але жіноча енергія, не енергія, ця от жіноча ера, вона була постмодерністська, коли ти можеш обирати дуже багато всього, але не знаєш, що ти хочеш, справді. А чоловіча кок ера – це ера героя, це ера більш жорстка, і у тебе особливо немає вибору. Ти маєш або йти вверх, або ти падаєш вниз, або ти зникаєш. І ми всі зараз в цих жорстких умовах ми це відчуваємо. Ми відчуваємо це через війну, але це не лише війна, це загальний дух часу. Я вам чесно скажу, що дивлячись на цю картину, в мене чомусь в голові виникла згадка про Путіна і його прізвисько, яке йому дали, ла-ла-ла, і я подумала, що це, можливо, натяк так, на те. Але я думаю, що якщо б ми робили портрет Путіна, він не був би таким симпатично-красивим. Все ж таки ця картина, звичайно, навколо частково жартом, тому що ми віримо навіть дуже серйозні речі від політики, від якихось сімейних відносин, від мистецтва. Вони мають завжди проходити більш легко, ніж коли люди занурюються в якісь дуже складні, важкі питання. Життя повинно бути позитивним, тому що нам дуже багато всього треба зробити. І навіщо ускладнювати це? Тобто ви вирішили спростити складну українську політику через мистецтво? Ну, я не думаю, що перехід від Pussy Riot, Cock Riot і дуже дивне, і різне сприйняття цієї картини різними людьми – це спрощення, полегшення. Ага. Коли заходять люди з вулиці на виставку і дивляться на ці картини, а там різні картини, там мобілізація, там точка неповернення, там сльози, вони всі світлі картини. Майкла мистецтво завжди дуже світле, але вони говорять про дуже складні і неспрощені теми. Мандруючи далі вашою виставкою, ми там знайшли одну дуже цікаву картину. Я попрошу наших режисерів вивести картинку номер 3. Ця картина для більшості українців нагадала Януковича, якого розпилюють навпіл. Але готуючись до ефіру, перед ефіром ми тут з Майклом і з Оксаною поговорили, і виявилося, що ну, вони не знали, що то Янукович. Ну, це таке відкриття, люди починають називати для мене Янукович, у мене шок, але зараз треба, я сам треба дивитися і порівнювати, тому що я зробив малюнок оцей перший день, коли російська агресія починається у Криму. Я сказав, це буде, це тільки початок. І вони будуть різати країну, вони будуть різати дитину. І тоді зробив малюнки, а картина велика, яскрава, і більше думав про це. І я виставав в Аргентині, і там жінки дуже серйозно, тому що для них це не Україна, це не політично, це просто що ти робиш, це дитина, о, фізична реакція. Україна показати, і всі люди бачать Януковича обличчя. Можливо, це вплив на мене, я не знаю. А я не бачу, я просто думав, як чесно можна сказати, що сталося. І тоді обличчя, я працював дуже довго на нього, що, о, точно очі, це правильно, а тоді всі скажуть, це Янукович. Тобто, як підсвідомо ви вибираєте кольори українського прапора, так підсвідомо малюєте Януковича. Да. Можливо, ми його запам'ятали з таким дуже болючим обличчям, а в цілому 1 березня і березень 2014 року – це дуже болісний момент для України. Коли ще, я б сказала, супротив не почався, оцей другий етап супротиву проти Росії, але біль відчувалося кожним.
Далі на вашій виставці є картина, яка називається «Мобілізація». І чомусь в картині під назвою «Мобілізація» в вашій картині беруть участь жінки, діти, літні люди. Чому так? Тому що це така, щоб рішення – це не хтось інший буде зробити, і коли армія буде у Києві, тоді я буду починатися. Це зараз. Всі, і всі треба зробити, що вони можуть. Я дуже чесно вірю в це. Не можна просити інші допомагати. Ти теж власна рука, власні думки, власний талант зробити. У мене велике враження, коли це починається, оскільки нормальні люди сказали, я буду щось робити. У Майдан був нормальні люди, що нормальні люди. І мобілізація – це спроба візуальна показати, це правда, що люди зробили. І люди різні. У нас не однакові люди. Герої не однакові, різні. Там бабуся, там дитина, а я люблю, що за маленький комп'ютер там ставати. Це для мене смішно, але це дуже правильно, щоб з кожною у нас можна щось робити. І тільки через це буде рішення. Маленький комп'ютер як натяк на Facebook революції? Я не вірю на революцію. Я вірю на кожен день працювати. Життя я вірю. А революція скаже, у нас дуже просто рішення, і ми будемо багато енергії зробити, і тоді все буде класно. А я думаю, кожна людина треба будувати власне життя, і буде щастя. Тому що кожен у нас різний щастя. Ну, до речі, оця, це сприйняття слова «мобілізація» теж доволі характерне, тому що спочатку задум картини і перший такий малюнок був теж в 2014 році. Картина вже ця намальована в цьому році. Но на початку, навесні 2014 року мобілізація, принаймні, як ми це сприймали, і коли я брала участь на виборах, Майкл мені робив теж рекламу, якісь концепції, то для нас було ключове слово «мобілізація», але ж ми аж ніяк не сприймали його як військове. Тобто військове також, але Україна не виграє лише завдяки армії, особливо, коли України армії майже ще не було. Країна виграє, коли мобілізується суспільство, коли мобілізується вся країна, коли кожна людина на своєму рівні не обов'язково йде воювати. Не обов'язково це означає, що ми за війну і тільки військово там рішення чи якісь такі прості речі. Але якщо ти не мобілізуєшся, ти загинеш в таких ситуаціях. І мобілізація саме не про армію, мобілізація про народ, якщо хочете, державу, країну, про нас всіх. І головне, як основний підсумок цього проєкту, якщо от ми це півтори роки, весь цей час, мабуть, кожен з нас думає, ми рішення знайшли, що далі. Далі саме ця мобілізація, але це шлях герою, але це не герою обраного. Прийде якийсь президент, прийде якийсь лідер, ми все чекаємо якогось особливого лідера, а має лідером, має героєм стати кожен. І в цьому відрізняється ця ера від попередньої. Мобілізація кожного з нас, і це рішення приймає кожен з нас особисто, ні під впливом будь-кого іншого. І картина не має обличчя. І багато людей питали про це тому, що це картина дзеркала. Ти дивитися себе там. Це я не буду дати обличчя у різні. Це ти сам дивитись, який ти. І можна там себе знайти в цій мобілізації. І знайти своє місце в новому суспільстві. А серед ваших картин також там на виставці зараз є картина з назвою «Дощ із людей». Вона присвячена збитому Боїнгу. Розкажіть, будь ласка, я читала в одному з ваших інтерв'ю, що цією картиною ви хотіли показати, що європейські політики не надто переймаються війною на Донбасі, поки вбивають українців, але їх дуже цікавить, коли починають вбивати європейців. От ви жили не в одній країні світу, і я так думаю, ви зараз теж подорожуєте. Так? Як би ви сказали, як сприймається ситуація в Україні за кордоном? Я маю на увазі Європу в першу чергу. Ну, політичні чи людей? Людей, звичайно, людей. Ну, на жаль, люди не міняються. У першій світовій війні всі скажуть, що це далеко від нас, це не наші проблеми. Тоді він виростав всі люди проблем. А сьогоднішнє дня починається теж такі, що це не наші проблеми. Європейці кажуть, це російська Україна, вони однакові, все. Тоді вони байдуже. А коли це літак, вибух, тоді нагайно це їхні проблеми і болить їм. Така частина болить, для них це дуже важливо. А картина це точно про це, щоб оцей момент для Європи все світ міняється знову. І Америці теж такі, щоб коли це не впливає на них, вони більш-менш байдуже. Вони можливо, що це теоретичні чи
буде ганим, коли Росія не така, але а картина дуже, для мене це дуже боляча картина. Більше можливо для українців, тому що я більш-менш європеєць, не через верстати, але кров і культура і так далі. І я думав, що це європейське не дозволяє Росія так робити, але вони дозволяв. А картина боляча для мене, я не знаю. Мені здається, все ж таки тут ще не лише тому, що європейці і тільки своїх. Звичайно, світ завжди сприймає, ми всі це знаємо, ми самі сприймаємо біль свою, чи там якусь культуру ми бачимо просто, не обов'язково свою, але нам маємо побачити. Ми пам'ятаємо, як ми сприймали війну в Грузії, нам здавалося зовсім інакше. Тепер ми, коли дивимося, нам навіть соромно за це сприйняття. Тобто тут немає чогось такого надзвичайного чи навіть поганого. Но Боїнг – це не лише сприйняття європейців. Ми всі теж відчули цю біль. Це були абсолютно теж жертва невинних людей, дітей. Людей, котрі просто їхали собі на канікули відпочивати. І це було настільки символічно, тому що можна іноді казати, хтось там на Донбасі винен, вони самі запрошували росіян. Чи у нас тут винні НАТО націоналісти, Фаріон, не знаю, українська мова, чи ще щось таке. Можна завжди сказати, що ми, котрі тут воюємо, чи дійшли до того, що це сталося, ми винні. А ці люди були точно не винні. Тобто все це відносно. Звичайно, будь-яка дитина, котра загинає в цій ситуації, будь-яка людина взагалі, котра гине, вона... Навіть так, котра винна, це все одне велике горе. Ну, це символ часу, коли воно вже виходить, ну, як... Воно і відбулося, ця подія, як вибух у нашому сприйнятті взагалі цього нової ери, нового світу. І за кордоном, там ми дійсно часто подорожуємо і по роботі, я б сказала, що, ну, як українка, я, можливо, дуже давно це відслідковую, та, я ще студенткою їздила. Колись Україну знали тільки як Чорнобиль, та? Чи, наприклад, питали, о, це десь біля Монголії, цілком нормально можна було такі запитання почути. Після помаранчевої революції всі знали, що Україна, і що це все ж таки біля Росії, там якісь питання такого плану. Зараз про Україну знаю так багато, що я іноді навіть лякаюся, тому що вони знають майже не менше, ніж мене. І я не кажу про політиків чи там бізнесменів, з якими мені теж доводиться спілкуватися, а якісь люди в таксі, таксісти, в крамниці, офіціанти. І дехто може навіть бути на одному боці чи на іншому, чи мати дуже особисту думку, але всі дуже багато знають. І, чесно кажучи, я вважаю, що це дуже добре. Можна було б це меншою кров'ю, можливо, зробити, але це теж той капітал, котрим треба Україні і українцям користуватися. А два слова про... Я два люди зустрічав. Один американець, дуже розумний, високий досвід, так далі. Він сказав, що це, коли у тебе щастя, у тебе залишається країна. Тобто він дуже обережний говорити. А таксист, ми говорили, а він думає, що Путін буде знищуватися. Тоді ми сказали, ти знаєш, Україна має 40 мільйонів людей, а є точно 37 чи щось. А тоді у нього великі враження, тому що це не маленька країна. Тоді... У нас проблем пропаганда проти цієї країни. Коли показати цю маленьку країну, що війна не буде велика. А коли ти скажеш більш-менш 40, тоді у нього великі очі. Це не маленька країна, це не буде маленька війна. Тоді у нас проблем справжньої інформації немає. І не досить просто, що іноземець зрозуміє. Тому що іноземець не цікаво читати велику книжку про Україну. Він хоче дуже чітко розуміє, що ситуація. А сподіваюся, картина буде допомагати така розмова. З приводу цього, чи повезете ви цю виставку за кордон і куди? Ми тільки починали за цю виставку. Ми працювали дуже довго. Виставка завжди складна і треба довго працювати. А зараз пропонувати ми Грузія і Литва. Ну, у нас є запрошення від Грузії виставки. Також, скоріше за все, повіземо в Майамі. Але Майамі, так, щоб от серйозно цілий проєкт, нам цікаво повезти у Х'юстон. Тобто хочеться, ми доволі часто були в Нью-Йорку і в Вашингтоні, але хочеться так от зануритися. До речі, часто порівнюють Україну з Техасом, так як, ну, як Барвозмірою такий схожий. Потім теж південні американці, вони ж такі свободолюбиві. Хоча зараз, можливо, дехто їх вже сепаратистами порівнює, але насправді це люди, котрі завжди хочуть свободу в першу чергу. І ну, зараз ще ведуть все перемовини, тому казати щось конкретно важко. Але хочемо це зробити і так. Хочемо, щоб це сучасне зробити, коли не...
В 2014 році Майкл возив якраз це лише початок про Крим, про цю дитину в Аргентину на аргентинській бієналі. І там сприйняття теж було дуже цікаво, він розповідав. Інша картина була в Майамі. Майамі. Це, можливо, буде теж цікаво. Love me, люби мене. Люби мене. Це був у Майамі. Ми про неї ще поговоримо. Ми постійно, по ідеї, це робимо. Вивозимо і ці картини, ну, я іноді навіть чисто з такого сімейного, практичного плану, тому що Майкл іноді малює квіти, як будь-який художник, і іноді вони дуже чудово продаються. Навіть часто. І я кажу, ну, ти розумієш, от ми зараз веземо цю картину. Вона, звичайно, викликає великий інтерес, вона робить свою роботу, ми маємо передати, і ми без цього просто жити не можемо. Ну, якщо б ми ще пару квіточок поряд могли поставити для сімейного бюджету, це ж було б так гарно. Ну, для цього має бути, мабуть, більш гарні часи. А чи відвідують вашу виставку сучасні українські політики? І чи бачать вони там Януковича в цьому немовляті? Я не знаю. Ну, виставка ця працює тільки другий день. Другий відкриття було 9-го ввечері, тобто повноцінно другий день. Сподіваюся, будуть політики, буде цікаво почути, чи бачать вони там Януковича. Особливо після такої реклами, тепер всі точно будуть його там шукати. Можливо, треба буде нам щось до концепції дописати з цього приводу. Ну, ми дуже сподіваємося, що політики будуть бачити і цю виставку, і багато інших виставок, так як політики іноді живуть в світі тільки якихось політичних речей, а для того, щоб відчути і суспільство, і емоційний стан людей, і філософський напрямок того, що насправді відбувається в країні, які шляхи вирішення модернізації країни, треба бачити мистецтво, треба дивитися справжній бізнес, треба дивитися літературу. Тут справжнє життя, а не тільки в політтехнологіях. Ну, щоб так, як ви сказали, трошечки легше сприймати політику, можливо, так, з гумором. Щоб сприймати її більш позитивно. От і легко. Так, легко, позитивно, ви праві. Не спрощено. Давайте тепер поговоримо про ваші деякі попередні роботи. У 2013 році у вас була картина, яка називалася «Сім'я», але потім глядачі її перейменували в «Олігархів». Да. Я прошу показати четверту картинку. Розкажіть, будь ласка, хто на ній зображений? Ну, я можу озвучити, хто на ній зображений, якщо ви не пригадаєте українських імен, а ви поясните, в чому була саме ідея. На картині зображені українські олігархи Андрій Веревський, Дмитро Фірташ, Рінат Ахметов, Ігор Коломойський, Сергій Курченко та Костянтин Живаго. І зобразивши їх на картині, Майкл хотів показати що? Ну, концепція... Виставку показати успішний бізнесмен і так далі. Тоді я думав про це. Вони українці. І весь час я чув, що раніше всі люди сидять на кухні, і це був серце український дім. І там буде жити, і там їсти, і кричати один одному. І я бачу це інколи. Тоді я думав, як зробити бізнесмен. Тоді хай вони сидять у кухні разом, і показати вони розмовляють. Бізнес – відносини, і розмовляти один одному. Теж концепція, щоб це більш-менш проблем кожна країна. Кожна країна має їхні олігархи, і олігархи можна допомагати країні, чи можна знищувати країни. І більш-менш багато вони пів зробити так, пів зробити так. І я бачу, що там це симбіозис. Олігархів їсти країна, користуватися країна, але коли вони знищували, вони теж будуть помирати. А вони не будувати країни. Скільки олігархів дав гроші до української компанії, скільки інвестмент. Ми говорили про іноземний інвестмент, але скільки українців інвестмент. Дуже мало тоді. Концепція був так. І тоді, коли починається процес, ти ніколи бачиш олігархів разом. Вони все, що це піар, і вони один. А коли починається зробити це, що як це відносини, тоді картина зовсім мінялася. Я хотів реалістично зробити, але тоді зовсім емоційний і зовсім нова інформація, як ця людина буде сідати близько, як Ахметів буде сідати біля Фіртіш, як і тоді показати зовсім іншу людину. І тоді для мене дуже жорстока емоція через цю картину. Ну, то, що в руках вони тримають. Так, вони тримають такі енергії, така частина України, дух України, дух нашої майбутньої. Не просто ресурсів, але все, тому що вони симбіоз.
і як вони один ховається, один майже один дуже щасливий, що бачив мене, я така щаслива, як дитина. Це через, через медіа, я дивитись їм на телевізії, я дивитись їм як газета. А нормальний, ми просто кожен день дивитись і нічого. А коли ти забрав всі, що через рік, ти зовсім інше обличчя цієї людини. І тоді я спробував це малувати. І мені дуже раді. А, наприклад, фіртиш я малував дуже довго, і в кінець я просто різав його, і там він і... Там він є. Він... І людина, хто купив цю картину, він сказав, я працював з цією людиною, я знаю цю людину. Це точно він, а це точно не всі. А там кілька людей, обличчя чорним, він зовсім новий був у цей момент. Ну, він під час виставки навіть ми прізвище не писали. Так. Да. І це теж так. А це, а зараз все через історію України, це зовсім інша картина. Це, але він ще живе. І Курченко, він... по суті, людина без обличчя, тому що він не є незалежною істотою. Це мені дуже подобається, обличчя. Я дав їм їхнє справжнє обличчя. Я думаю. Ця картина була написана в 2013 році, так? Так? А от зараз, після всіх цих революційних 12. Подій... 12? Ну, можливо, мабуть, 13. Після всіх цих революційних подій, як ви вважаєте, чи змінилася розстановка місць на кухні і чи змінилася їхня поведінка? Як би ви зараз написали цю картину? Ти маєш у вас і нові олігархи? Можливо, не нових, а саме тих старих, бо вони ж ще хто де? Коли новий буде, новий обличчями, буде зовсім інші відносини. How would you paint this painting now? Як я буду? Воно боляче. Я буду саме процес користуватися. Я хочу справжнє обличчя показати. Але щоб змінилося? Щоб змінилося інші люди, а люди, хто був, буду різати. Вони будуть старі і слабкі, і не... Але вони будуть тримати ці штуки, як завжди. Вони ще не будувати країну. Uh-huh. Вони ще думають, я можу повертатись 2 роки назад, і буде, моє життя буде класне, а байдуже про тебе. А це не існує. Але картина буде саме показати так, що вони ще байдуже, і вони не готові стати дорослим і зробити, що треба. Вони ще хочуть щастя тільки для себе. Ви сказали, що для написання цієї картини вивчали олігархів через медіа, дивилися відео з ними. Да. Скільки часу ви витрачаєте на написання однієї картини в середньому? Ну, кожна картина різна, тому що кожна картина, коли він працює, тоді досить. Тому що кілька картин – місяць, кілька картин – років, а кілька картин – один день, і все. Тому що це як актор. А хто, можна сказати, коли актор класно зробити? Він один раз робив сильно, о! А він саме як картин, саме як художник. А яку картину писали найдовше? Я ще не закінчив. Оце виставка. Дитина. Дитина довго, тому що обличчя дуже складно. І зараз я розумію, я малював її коледж. Це буде швидше, коли я просто став він спочатку так. Перейдемо до наступної вашої картини. Я прошу показати картинку номер 5, картина «Архангел». Я не знайшла опису цієї картини, я маю на увазі, в інтернеті, в ваших інтерв'ю. Розкажіть мені, про що вона, бо виглядає вона дуже цікаво. І знову ж таки, з українськими кольорами. А, так? Да. Ну, це був вистава «Апокаліпсис» і... В шоколадному будинку. В шоколадному будинку. Да. І справжній він частина іконостас. Це був іконостас у «Фаворське світло». Так? Так, так. То я прошу показати картинку номер 6. І Архангел був середній, туди головний, але там був різні, вони розмовляли один одного через сім'я картини. Я думаю, зараз буде все. А це картина був дух нашого часу і дух майбутнє трошки, а дух минулого часу, але наші часу зараз. А я хотів зробити справжній, чесний, але не кліше. Тоді, коли малював, тоді
просто така концепція «енгел», тому що у Біблії «енгел» – це не красива людина, так далі, це через наші європейські історії. «Енгел» був така тварина від іншої деменції, іншого часу, і тоді зовсім не як ми, зовсім інше. Тоді я спробував зробити, як, більш-менш так, це український архангел. Тоді жовто-блакитна, вибачаюсь, я теж помолився знову зробити. Але я спробував так зробити, тому що це частина моя, частина країни, частина людей. А він красивий, але вона красива. Я не знаю, що це таке. Але це теж дуже дивний, дуже потужний і дуже правильний, точно. Для мене. А коли інші людини можна бачити, вони інші. Але дав енергію, я думаю. Та люди... Це, по суті, був провісник апокаліпсису, тому так. Що в тому році дуже багато було і виставок, і теми навколо апокаліпсису. Київське бієналі теж було присвячене тому. І це ж не тому, що хтось придумав і вирішив, а це дійсно відчувалося, ну, сприймалося як щось дуже актуальне, те, що відбудеться. І ми по суті, це пережили, ми отримали свій апокаліпсис. Тобто, безумовно, архангел, його багато хто сприймав і питав, що це, воно трошки страшне, воно трошки навіть лякає, хоч і теж позитивне і оптимістичне. І коли ми дивимося назад за ті півтора роки, що пройшли, вони, ну, якщо б нам тоді сказали, ми б зовсім налякалися до смерті. Зараз вже, здається, не так страшно, але це точно був складний шлях. Перейдемо до іншої вашої картини, яка прив'язалася до страшних політичних подій, але вже не в Україні, а в світі. Картина, яка називається «Люби мене». І я прошу показати сьому картинку. Розкажіть, будь ласка, до чого ви її приурочили? Ну, це знову саме теми, як Крим і Україна, Росія. Моя улюблена музика група Cure. Коли я підліток, Tiananmen Square існував, що у Китаї вони вбивають їхніх студентів. Вони вбивали їхнє майбутнє. Найрозумніша, найсильніша людина, вони просто кінець. І у цей момент це співак сказав, що це його пісня, Faith. Він починається імпровізація, що я китаєць. Солдат, і і він починається кричати, я буду пістолетом, твоя ротик, і я буду вбивати тебе, ти тільки можеш сказати мене так, тільки так, тільки так. І тоді, ти любиш мене, ти любиш мене, і все. І тоді я просто, коли став це у нас Росія і Україна, це саме концепція, росіянин просто скажеш, ти любиш мене, і ти тільки можеш сказати так, все, що вони скажуть, ми тільки можна сказати так. І тоді я візуально хотів показати, тому що через така картина, я буду розуміти ситуацію у нас зараз, тому що. І у цій імпровізації, це казка, людина скаже ні, я ніколи буду любити тебе, я не люблю тебе, ніколи. І, звичайно, кінець буде, але це людина не брехує, і я думаю, теж ситуація така у Україні. Багато людей мінялися, раніше вони спочивали росіянин. Вони думають, так, росіяни гарні люди, просто проблема. А коли це вони починаються пістолетом, голова і ротик і скаже, любить мене, ти тільки можна сказати так, ми будемо крадати Крим, ти тільки можна сказати так, буде знищувати ваші чоловіки у Східній Україні, ти тільки можна сказати так. А я думаю, багато людей починають сказати ні. І картина, я треба розуміти, така. То для мене це теж емоційно. Я так розумію, вибір кроваво-червоного кольору, він був саме натяком на те, що буде після того, як скажуть ні. Так, так. І... Ну, знов таки, ти не віриш в такі саме кінці. Це навіть не важливо. Це не кліше, тому що кров – це... Червоне – це кров, а кров – це теж життя. Без кров ми не існуємо. Тоді це не негативна картина для мене. Це картина героя. Це людина, звичайно, не герой, але інша людина – герой. Це сильність. Коли ти можеш сказати ні, і ти розумієш, що буде. Тоді... І ще одна картина, яка мене зацікавила, і яку я насправді от не дуже зрозуміла, вона називається «Майбутні гріхи» – «The Future Sins». Так. І я не знаю її історії, але якось вони дуже мило виглядають, ці «Майбутні гріхи». Ну, знов про Крим, про Росію, Україну. Один людина сказав, що зараз, що це братів. Українці, росіяни, братів. А тоді один росіянин, що це велика людина, сказав, братів вбиває братів.
А один сказали, кілька рік тому сказали, бачиш французів і німців, у них війна, а зараз вони друзі. Uh-huh. Тоді концепція була, що я зараз буду погано зробити для краще майбутнє. Тоді я зараз щось таке майбутнє. Тоді ця картина, це знов про це концепція, але іншому боку залюбить мене. Це концепція людина так, я буду жахливі речі, я буду бивати дітей, я буду навіть гірше зробити. І я готовий. А, так, і я католик. І концепція католик, ти можеш робити, що ти хочеш, але коли священник сказав, Бог любить тебе і прощає тебе, тоді ти їдеш до парадіс. І тоді концепція історії, такі люди, хто все погано зробити, але коли вони майже помиляють, іди священник швидко. А що сталося, коли людина спочатку, священник близько ним, він готує, він може все зробити. А тоді кінець, о, я зараз краще людина. Ні. Що ти зробив, це ти. Ми будувати наше власне життя, через що ми робимо. А коли ти знаєш, ти погано зробити, зло зробити, все залишається з тебе. Не буде так, що священник прощуває тебе. Все буде залишати і буде знищувати ти себе теж. Чому саме так картина виглядає? Я ж вибачаюсь. О, для мене це обличчя зло. А люди скажуть, це м'який. Так, а я ніколи бачу сильну людину, хто зло. Багато злочних людей думають, я маніпулятор, я сильніше за тебе. Для мене зло – це завжди слабкість. І... Ну, так. А чому картина м'яка? Ну, якось вона так виглядає, досить привітно. Якось красиво, та? Да. Така, ну, цікаво на неї дивитися. Тому що він ще не зробив. Вона ще спокусила майбутні гріхи, так? Так, майбутні гріхи. Зараз я пам'ятаю, що я думаю. Що вони не роблять такі. Путіна в ній ще ніхто не впізнавав. Людині, яка грішить. Does it look like Putin? Did anybody tell you it looks like Putin? Та, ти думаєш? Yeah, може бути. Ні, ніхто сказав все. Добре. Але зараз я буду теж поривнувати. Дякую. Знаєте, я думаю, вам можна зробити тепер виставку політиків, портретів політиків. В символах, так? Хто себе впізнає? Розкажіть мені, я знаю, що ваша діюча виставка, вона завершується картиною про майбутнє. Ага. Розкажіть мені, чи плануєте ви далі працювати над цією темою? Тобто, чи є у вас в планах іще картини на тему війни і революції української? Ну, не революція. Війни. Я буду про майбутнє. Що далі? Це питання, це виставка. Наступна виставка, хто буде великий, буде відповідь про сьогоднішнє дня знову. Я не вірю. Війна буде постійно, як кілька людей, що це frozen conflict. Я думаю, буде закінчено, але буде кілька років і буде дуже важко. Але після війна завжди люди живе і вони сильніші, і вони міняються світ. Тоді я ще вірю на мобілізацію. Коли ти наступна виставка, це не було про війна і революцію, а було про мобілізацію. Тому що я думаю, це рішення нашого часу. А ви сказали, що зло – це слабкість, і я зараз подумала про того, кого ми асоціюємо зі злом в Україні. Ви вважаєте, що це саме через якусь його слабкість? Він чогось боїться і тому от нападає на Україну? Чи... Ви маєте на увазі одну людину? Так, я маю на увазі одну конкретну людину, яка очолює сусідню державу. Через страх? Я не думаю, це один людина. Я думаю, це група. А через страх? Так. Слабкість – це коли ти дозволяєш страх контролювати себе. Ти не вирішувати сам, що ти будеш робити, і відповідальність не отримати. Ти дозволяв сказати, о, це вони винні, не я. І тоді я биваю дітей через тебе. А тоді я думаю, так, зло – це коли ти дозволяєш страх користуватися тебе і їсти тебе. І кінець – це неважливо, коли вони виграють така маленька частина, вони помер. Фізичний, психологічний – помер. Я не знаю, це відповідь.
Наш ефір уже підходить до завершення. Давайте нагадаємо нашим глядачам, до якого числа працює ваша виставка, за якою саме адресою і в який час її можна відвідувати. Це музей історії Києва, Хмельницького 7, працює до 29 вересня включно. І працює вона за часом, коли працює музей, з 11 до 7-8 вечора, як правило. Якраз зараз домовляємося, щоб наш проєкт показували на годину довше, ніж інше виставку. Я думаю, нам це ствердять, тому що тунель, цей тунель світла, він працює як магія, він працює магічно. І ввечері, коли стає темно, а 7-8 все ж таки темніше, він горить на всю вулицю Хмельницького, Пушкінська, його можна побачити, його цікаво підійти, цікаво прийти всередину і відчути цю трансформацію. А картини за тунелем. Дякую вам дуже. Дуже дякую. До наступних зустрічей. Так. Я нагадаю вам, що у нас в гостях був художник Майкл Мерфенко та його дружина, і заодно, можна сказати, його продюсер Оксана Грищенко. Куратор даної ситуації. Куратор в випадку виставки. До нових зустрічей.